Зараз з нами на зв'язку Ірина Венедіктова, генеральний прокурор України. Пані Ірино, вітаю. Доброго дня, колеги, доброго дня, друзі. Наскільки він в нас добрий, але він в нас є. Є і оптимістичні новини, як це не дивно, в час війни. Сам би не повірив, коли б раніше таке казав, але тим не менше. От, наприклад, одна з таких, що прокурор Міжнародного кримінального суду вже приїхав в Україну. Це звучить оптимістично, але я хотів би, щоб ви нашим глядачам пояснили, що саме це дає нам. Це дійсно звучить і оптимістично, і я вам хочу сказати, ми демонструємо, що ми працюємо всі як держава, і прокурор Хан в Міжнародному кримінальному суді є тільки один прокурор, це безпосередньо Карім Хан. Сьогодні він в Україні, він розмовляв з президентом, він розмовляв з міністром Кулебою, ми з ним проводили консультації, це говорить про те, що він налаштований проводити слідство достатньо швидко. Звичайно, він хоче встановити об'єктивно справедливість. Ми ж розуміємо, що ми бачимо ці всі злочини, які відбуваються, але для міжнародних судів ми маємо їх доводити. В нас дуже серйозний опонент. Цей серйозний опонент, який найбільший воєнний злочинець 21-го століття, зробить все для того, щоб маніпулювати, для того, щоб підтасовувати факти і так далі. Тому прокурор Хан сьогодні в Україні, прокурор Хан налаштований рішуче виконувати свою роботу. І що мені сподобалось, я ж не дуже зараз дипломатично з усіма розмовляю, кажу, що ваше міжнародне право, вибачте, сломалось. Давайте щось зробимо так, щоб працювало, чи зробимо нове. І я чую від колег, від міжнародних партнерів, що вони стоять на тому, щоб міжнародне право все ж таки виконувало свою роль, виконувало функцію не потім коли-небудь, а сьогодні, на найближчому майбутньому. Ну, я погоджуюся, знаєте, складно зараз витримувати всі дипломатичні реверанси, коли у нас щодня гине стільки людей і дітей. Але я так розумію, що ми прокуророві Ганові теж будемо допомагати. Ви зранку оголосили про створення такого спеціального ресурсу WarCrimes.go.ua, де будуть фіксувати всі воєнні злочини. Для кого він, хто може там фіксувати ці злочини і як їх потім використовувати, ці дані? Я вам дуже вдячна, що ми проговорили про цей ресурс. Він вже функціонує більше 10 днів насправді. Чим він важливий? І в нас вже там достатньо багато є повідомлень. Їх вже тисячі. Ми відпрацювали, як воно все в нас фіксується. Там великий об'єм пам'яті. І що важливо, там є механізм збереження конфіденційності персональних даних людей. Як він працює? Необхідно зайти на сайт warcrimes.gov.ua і там прямо написано, як завантажуватися. Ви можете про себе повідомляти, можете заходити в анонімному режимі. Можна прикріплювати фото, відеофіксацію і так далі. Чому це важливо? Друзі, коли ми зайдемо в суд, а це буде, як ми розуміємо, не сьогодні, да, тому що ще прокурор Хан робить розслідування, і ми проводимо розслідування. Це досудова зараз стадія в нас. А от коли ми зайдемо в суд, суддя буде дивитися на наші докази і на докази нашого ворога. І це стосується, до речі, цей ресурс ми будемо користуватися як прокурори в наших національних судах. Прокурор ICC Хан буде їм користуватися в Міжнародному кримінальному суді, МСС буде в ООНівському суді, Мін'юст в суді ЄСПЛ. Тому цей ресурс для всіх важливий. Крім того, в нас зараз є 5 країн, які відкрили власні провадження, і вони можуть так само і нашу базу використовувати. Тому нам необхідно збирати докази. От такі докази, коли ми кажемо, що це був пологовий будинок, і там вагітні жінки знаходилися, а ворог каже, ні, там були війська. Нам треба доказати, довести судді незалежному, що там дійсно були вагітні жінки, які постраждали. Коли ми сьогодні кажемо, що в нас була черга за хлібом в Чернігові, і її розстріляли з 10 людей, а ворог буде розказувати якісь свої сказки і байки, нам треба доводити максимально, чим ми можемо. Фото, відео, свідчення. Тому, друзі, я всіх закликаю, в нас туди вже скидають тисячі повідомлень і журналісти, і звичайні громадяни, дуже багато юристів співпрацює. Тому тут наша спільна робота на цей фронт. Чому це ще важливо? І ми зараз, прокурори, над цим роботи. Ми зробили спеціальну групу для того, щоб знаходити
активи наших воєнних злочинців. На сьогодні в нас їх 63, які в нас запідозрені і які знаходяться в розшуку. Але їх буде до тисячі. Ми доведемо їх до тисячі. Ми знайдемо їхні активи, ми знайдемо їхню власність всюди, у всіх юрисдикціях. І потім кожен українець, який став жертвою війни, а це мільйони, мільйони наших українських людей. І кожен українець має отримати компенсацію. Це складна історія, це нелегко. І ви розумієте, яка там буде в нас інша армія проти нас працювати, юристів. Але це наша мета. І цей ресурс WarCrimes.gov.ua допоможе нам і в цьому. А він допоможе нам боротися з колаборантами? Я маю на увазі, чи можна туди повідомляти про випадки колаборації, за яку тепер передбачена серйозна кримінальна відповідальність? Ви знаєте, воєнні злочини – це про інше, але якщо люди будуть використовувати для цей ресурс і для колаборації, ми потім відсортуємо, не переживайте. Що стосується колаборації, закон підписаний, і ми тільки починаємо з ним працювати. Але ми готові з цим працювати. Ми вже маємо навіть такий фактаж. Я вам хочу показати, ну, я вам, мабуть, не зможу показати, але в нас вже скидаються різні пропагандистського такого роду повідомлення, що переходьте там, де окуповані території, набираємо нових там поліцейських, набираємо нових правоохоронців і так далі. Тобто вони намагаються створити таку собі квазі-владу, щоб потім десь щось комусь показувати. От за це ми будемо карати дуже серйозно. У нас вже зареєстроване кримінальне провадження щодо цього. Ми це будемо використовувати і там відповідальність. Будемо жорстко наказувати людей, які чомусь вирішили перейти на бік ворога. Тому що на сьогоднішній ранок 103 дитини загибли. Скільки в нас взагалі дорослих людей, людей літнього віку, жінок і так далі загиблих, це пробачити не можна. Тому всім, хто чомусь вирішив щось пробачити і десь перейти і там прислужуватися, ми це будемо відслідковувати, кримінальне провадження вже заведені і будемо працювати в цьому напрямку дуже ретельно так само. Дякую, пані Ірино, що знайшли час долучитися до всеукраїнського телемарафону. Ірина Венедіктова, генеральний прокурор, з нами була на зв'язку, а ми продовжимо інформувати вас про все, що відбувається.